Яка глибина цієї скарпи? 10 метрів. Тут є датчики, бачите, три сейсмічні датчики. Північ, південь, схід, захід і вертикальні. Вони фактично реєструють все. От по кабелю, по землі йде туди обробка. Ми реєструємо в основному місцеві землетруси, тобто які знаходяться в радіусі від нас там до 150 кілометрів. Але в той же час ми реєструємо всі інші сильні землетруси. І тому ми реєструємо і японські землетруси, і китайські, і азіатські землетруси, і європейські землетруси. Ну, максимальний землетрус, який ми зареєстрували, це були в районі Австралії, це десь на відстані 15 тисяч кілометрів. Багато землетрусів, які ми реєструємо, відбувалися або до румунських землетрусів, або після румунських землетрусів. От прикладом цього є землетруси, які ми зареєстрували у 15 листопада 2014 року. Епіцентр землетрусів знаходився на кордоні України з Румунією. Це був слабенький землетрус. Магнітуда була 1,6 до 2-2,5 балів. Тобто, в принципі, ну, нехай будемо вважати 3-бальний землетрус, бо тому що в різних місцях люди відчували по-різному. От бачите. Це гарний, класичний землетрус, який, значить, можна в університеті його вивчати. І таких землетрусів за добу ми зареєстрували буде 5.